Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми ще раз повернемося до теми реформування митниці. І, до речі, це актуально повернутися до цієї теми з двох причин. Ну, по-перше, у Верховній Раді вже заявили про те, що вони підготували реформу митниці. А реформа митниці – це одна із таких структурних, так би мовити, маяків Міжнародного валютного фонду для того, щоб отримувати подальшу підтримку. А по-друге, в Україні заговорили про підвищення податків, і, можливо, це станеться вже на початку осені. Можливо, зараз і тривають перемовини між бізнесом і урядовцями. Але разом з тим звучать закиди від противників, так би мовити, скептиків цього рішення про те, що да ви спочатку наведіть лад на митниці, візьміть звідти всі надходження, які ви не забрали, які там осіли в чиїхось кишенях. А потім ми з вами будемо говорити про підвищення податків. Тому зараз про митницю. Максим Нефьодов, співзасновник громадської організації технології прогресу, як голова Державної митної служби, вже долучився до нашого ефіру. Доброго ранку. Доброго ранку. З того, що я бачу, в Верховній Раді, зокрема, була заява Данила Гетьманцева, голова профільного фінансового комітету митної фінансової податкової політики. Він сказав, що після того, як Верховна Рада відновить свою роботу, відновить засідання, реформа митної державної митної служби буде там найпершою в черзі. І, зокрема, говорилося про те, що її, цю реформу, хочуть здійснити за принципом реформи БЕП, Бюро економічної безпеки. Ну, реформували БЕП там кількома, так би мовити, заходами. Здається, виглядає так, що останній раз нібито був успішний, але подивимося на практиці. Але, тим не менш, що ви думаєте про цю заяву? Ну, дивіться, тут, звичайно, важко не погодитися з Данилом Гетьманцевим стосовно того, що реформа митниці, вона потрібна і на часі. І, власне, з того моменту, як була звільнена наша команда в 2020 році, митниця перебуває, ну, в якомусь такому стані анабіозу, коли мені здається, що політики тимчасово вирішили, що все так важко, все так складно і краще нічого не чіпати, нехай воно само якось там живе. Тому супер, що зараз дійшли руки все-таки до кадрового перезавантаження, до переатестації ключових співробітників і до більшої прозорості, меншої політизованості роботи митниці. Тому законопроект цей 6490-д, який штовхає Ярослав Железняк і колеги з комітету податково-митної політики, ну, чесно кажучи, я як експерт точно можу тільки вітати. Я нагадаю, ну, якщо говорити про перезавантаження БЕП, вони кажуть, що вони зроблять плюс-мінус це за таким самим принципом, то це значить спочатку, ну, по-перше, ухвалять цей законопроект, потім буде якийсь час має минути, щоб оголосити конкурс на голову Державної митної служби із залученням міжнародних організацій, правильно? Потім має бути якийсь час для реформування конкурсної оцієї комісії, далі конкурс, далі переатестація всіх співробітників. І це все, я не знаю, є якийсь дедлайн, коли це би хотіла зробити Україна і коли це хочуть чи так просять Україну зробити міжнародні партнери? Ну, давайте все-таки ще раз визначимося з тим, що ми називаємо реформою. Зараз в Верховній Раді є два законопроекти. Один з них більш, напевне, там кричущий, про який ми говоримо, 64-д, він стосується кадрів. Є законопроект авторства пана Ковальчука, який стосується більш технічних моментів наближення митного законодавства до європейських норм. Тому, говорячи про кадри, звичайно, модель БЕП, стосовно якої вже зламали стільки списів і так важко сварилися для того, щоб досягти той варіант, який влаштовує, ну, і експертів, і міжнародну спільноту, і якихось там про реформаторські сили в країні, логічно вже знову не вигадувати велосипед і використати його. Я нагадаю, там є декілька елементів. Тобто перший з них – це все-таки прозорий вибір керівника, тому що, ну, всі ж розуміють, все починається з голови. Якщо немає довіри або є якісь проблеми з першою особою, то казати про те, що ми будемо фарбувати пункти пропуску або якось
міняти фуражки на рядових митниках. Ну, якось на мене звучить досить іронічно. Ось цей вибір, він має відбуватися комісією, яка складається з української частини, з міжнародної частини, і, як вже заведено в таких конкурсах, ну, на щастя чи на жаль, це потрібно для того, аби забезпечити незалежність цього конкурсу, аби забезпечити, що туди пройде людина, яка ну, не буде кимось нав'язана або призначена по якимось політичним квотам, чи просто тому, що людина гарна. Цей момент, цей процес справді буде тривати, хоча якщо дивитися на БЕБ по аналогії, то там Кабінет міністрів досить оперативно почав необхідні кроки для того, аби обрати цих членів комісії і так далі. Звичайно, потрібен якийсь час на підготовку конкурсу, ну просто тому, що будь-яка адекватна людина, там професійний менеджер, вона десь працює і треба подивитися, як це прийняти рішення, звільнитися з попереднього місця роботи, подати декларацію і так далі. Тому, звичайно, цей момент він ну, якийсь час займе. Хоча я б не став драматизувати. Я думаю, що у нас є всі перспективи, наприклад, протягом 6 наступних місяців обрати нового керівника на прозорому конкурсі. Після чого цей керівник буде мати 18 місяців, ну, але ми всі сподіваємося, що процес пройде швидше, для того, аби провести переатестацію всього основного кадрового складу митниці. Це, як на мене, навіть більш складне завдання, ніж обрання першої особи. Бо ну, теоретично знайти якусь одну гарну людину керівника можна, але митниця це більше 10 тисяч людей, і якщо більшість з них це працівники старої системи, митних кланів або просто ну люди, які знаходяться не на своєму місці, це я завжди повторюю, це не стосується всіх. Я як людина, яка сама працювала на митниці, можу підтвердити, там є достатньо і професіоналів, і чесних співробітників, але на жаль, не всі з них знаходяться на керівних посадах. Ось цей процес переатестації він має відбуватися також за аналогією з БЕБ комісіями, де як мінімум половину складають представники українського бізнесу. Знову таки, як на мене, дуже логічний крок, тому що якщо бізнес найбільше потерпає від роботи митниці, як білий бізнес, який змушений якось пробиватися через бюрократичні бар'єри, і з іншого боку є чорний бізнес, який працює в абсолютно інших конкурентних умовах, не платять нічого, там возить айфони якимись бусиками чи буцімто під виглядом гуманітарної допомоги, то нехай бізнес справді приймає в цьому участь і допомагає знайти тих людей, які будуть працювати краще. І нарешті третій етап протягом, якщо не помиляюся, 3 років, має пройти переатестація до 90% всього кадрового складу митниці. Ми розпочали цей шлях в 2020 році, на жаль, він не був доведений до кінця. Ковід, війна, можливо, і відсутність якоїсь тотальної політичної волі. Але зрозуміло, що тут мова йде і про професіоналізм, тут мова йде і про доброчесність, але одночасно тут мова йде і про створення прозорого механізму підвищення, коли нормальний, адекватний, чесний, професійний митник має знати, що він може побудувати кар'єру, не знаходячись в якомусь злочинному угрупованні або в якомусь клані, або підкоряючись, знаєте, якимось тим мафіозним практикам. Ось ці 3 кадрових елементи, які нам треба пройти. А чи правильно я розумію, що коли кажуть, що термін виконання так би мовити, кроків, які призведуть до перезавантаження митниці, це жовтень 24-го року, це мається на увазі, то жовтня 24-го Верховна Рада має зробити свою роботу і ухвалити оці законопроекти, які би дали старт тим всім крокам, про які ви щойно озвучили. Так, має бути ухвалений законопроект 6490-Д, і він має бути підписаний президентом. Всі можливості для цього є, якщо знову-таки не починати гратися в якісь політичні ігри і ну, якби розповідати про те, що ми всі за реформу, але, знаєте, вона якась має бути трошки інакше, давайте перепишемо текст, ну, як це у нас заведено, на жаль, в політичній боротьбі. Я також окремо хотів би сказати, що в цьому законопроекті закладені досить важливі, з моєї точки зору, норми стосовно політичної незалежності митниці. Зараз мало хто знає, але майже всі кадрові призначення, ну, наприклад, керівників митниці або заступників, вони всі погоджуються Міністерством фінансів. Наскільки мені відомо, депутати обирають модель, коли
Ой, вибачте, я вас тут я тут маю сказати, що мені здається, це звісно не це не просто моє припущення. Я про це запитувала у міністра фінансів, і він прямо сказав, що він не контролює роботу митниці. Ну, життя таке буремне. От такі часи, що міністр фінансів не контролює. Тому я не впевнена, що у міністерстві фінансів це контролюється. Дивіться, поважаю пана Сергія Марченка, але з юридичної точки зору під рішеннями про призначення, вірніше, про погодження призначень тих чи інших керівників регіональних митниць стоїть підпис його міністерства. Знову таки, не хочу вдаватися в персоналі, як у нас прийнято називати один одного корупціонерами чи якимись неефективними менеджерами, але мені здається, що довгостроково така модель, вона не є оптимальною. Просто тому, що якщо ми обираємо керівника, то давайте дамо йому важелі впливу на організацію, і відповідно всі люди в цій організації мають розуміти, що вони мають підкорятися керівнику, а не шукати якісь політичний дах в міністерства, Верховній Раді, ну і інших органах. Якщо ж ми кажемо, що ми не довіряємо керівнику, він у нас поганий, ну так повертаємося до кроку один, проведення прозорого конкурсу. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що зараз би було добре, щоб там не закладалися ніякі політичні моменти в цей законопроект. Я хотіла ось що про що поговорити. От ви так оптимістично почали. Треба час, щоб підібрати адекватну людину, яка би, якщо вона працює, звільнилася зі своєї роботи, подала документи, прийшла конкурс. Це звучить дуже красиво. А ви сам вірите, що якийсь там класний потужний топ-менеджер, який працює в якомусь бізнесі, там то на керівній посаді, отримує хорошу зарплату. Яка його мотивація іти в митницю, де з високою долею вірогідності він не буде політично незалежний? Ну, я дуже хотів би сподіватися, що у такої людини буде така ж мотивація, як і в мене, і у членів моєї команди, які приходили на митницю в 19-му році. І нагадайте, скільки ви там протрималися, нагадайте нашій аудиторії. Дивіться, я особисто керував митницею з грудня 19-го по квітень 20-го, тобто близько 4,5 місяців. Але ще раз, мені здається, що це величезний професійний виклик. І я якраз би хотів би використати можливість цього ефіру, аби звернутися до бізнес-спільноти із тим, що не можна очікувати, що кращу Україну побудують якісь інші невідомі нам люди, якісь безіменні державні чиновники, які щось мають зробити просто тому, що ми цього хочемо. І тому я б закликав якраз подаватися на конкурс, якщо законопроект 6490-д в такому вигляді буде ухвалений, то це забезпечить прозорість цього конкурсу, і кожен зможе поборотися, ну, не якимись там зв'язками чи політичними там афіліаціями, а якістю своєї програми, своєю силою як менеджер. І у мене тут немає абсолютно ніяких, знаєте, історичної пам'яті чи історичних відчуттів. Мені буде супер приємно, якщо на митницю прийде команда сильніша за мене, розумніша за мене, якби це ж круто, і зможе досягти чогось більшого, поборотися в цьому полі. Зараз є, справді відкривається нове вікно можливості, якого, повторюсь, не було з 20-го року, коли митницю залишили певним чином на призволяще. Зараз є величезна увага наших міжнародних партнерів, зараз є наявність міжнародного фінансування. Американці спеціально запускають новий проект USAID, який називається REVGRO, з бюджетом близько 50 мільйонів доларів для того, аби допомогти в тому числі реформуванню митниці з матеріально-технічної точки зору, з точки зору проектних команд, з точки зору додаткових експертів, з точки зору ризик-менеджменту, софта і так далі. Є аналогічний проект в Європейському Союзі і UFO, PFM. Навіть наша команда з технології прогресу також долучена до проекту громадського моніторингу митниці, де ми допомагаємо журналістам і громадським організаціям зрозуміти краще, що відбувається на митниці, готуємо щомісячну аналітику незалежно про їх роботу і так далі. Тому мені здається, що зараз є певне вікно, і варто подаватися, варто боротися, і ну а далі вже ви знаєте, як треба зробити все, що залежить від тебе, а далі будь-як буде. В будь-якому випадку, навіть покращення роботи митниці
ці там на 10-20%, це додаткові мільярди гривень, які точно відчують наші хлопці на фронті, які нас захищають, і з іншого боку, але вже в негатив, відчують і, напевне, там сірий чорний бізнес і контрабандисти, з якими ми всі хочемо боротися. А таке уточнення, Максима, а ви не хочете податися на конкурс? Ну, дивіться, я б, напевне, сказав, що у мене вже якийсь був підхід до снаряду, і тому, хоча у мене можуть залишатися певні відчуття, що за 4,5 місяці ми тільки розпочали реформу і точно не змогли зробити навіть 10% всього, що запланували, досі в інтернеті висить проєкт 100, висить перелік 100 проєктів реформ, які розпочала наша команда, які, зрозуміло, більшість знаходилася лише на якійсь початковій підготовчій стадії на квітень 2020 року, але мені здається, що з політичної точки зору там моє повернення на митниці точно буде сприйнято Офісом Президента або, можливо, якимись іншими стейкхолдерами, якимось чином, який не допоможе реформам. І тому, оскільки у мене точно тут немає якихось там власних кар'єрних амбіцій, я б краще волів би побачити ту конструкцію на митниці, яка допоможе рухати її вперед. Зі свого ж боку, я точно можу пообіцяти, і в тому числі і публічно, і політикам, і кому б не хто б не прийшов керівництво митниці, що ми готові бути в технологіях прогресу конструктивним партнером, і ми готові допомагати, ділитися всіми тими проектами, які були раніше, допомагати з аналітикою, допомагати з перетестацією або будь-чим іншим, що буде потрібно новому керівнику. Тут точно, ще раз повторюся, готовий бути конструктивним союзником, а не просто критиком з Фейсбуку, який розповідає, що все треба було робити інакше. А про митницю останні тижні згадували не лише в контексті реформи, що дуже добре, що почалася реформа, почнеться, можливо, якась реформа митниці, але й в контексті підвищення податків. Ви знаєте, що зараз активно тривають діалоги, не знаю, чи монологи між урядом і бізнесом. Уряд зацікавлений, хоче, щоб підняти податки, щоб піднялися податки, тому що діра в бюджеті. У вас, до речі, яка думка щодо підняття податків в країні? Це необхідно? Бо якраз митницю в цьому контексті часто згадували, що, мовляв, давайте ви там уважніше подивитися на митницю, закрити всі сірі схеми, і тоді не доведеться піднімати податків. Ви підтримуєте цю точку зору чи ні? Ну, давайте подивимося на проблему комплексно, а не у вигляді виключно якихось там взаємних звинувачень або таких, знаєте, полемічних прийомів. А ви знаєте, чи є прямо зараз необхідність грошей? Я тут просто додам, що це не просто кажуть якісь, ну, представники опозиції, так, або бізнесмени. Це от була заява від спеціальної представниці США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Вона днями була в Києві, неї теж спитали, що вона думає про податки, а вона каже: зверніть увагу на митницю і на сірі схеми. Дивіться, от я тут якраз погоджуюся з пані Пріцкер і ще раз би закликав подивитися на проблему комплексно. Тому що чи є діра в бюджеті прямо зараз і необхідність закривати додаткові видатки на фронті, на жаль, є. І це об'єктивний факт, про який не можна просто, ну, там, розвести руками і почати розповідати, як закрити очі, і замість цього почати тільки говорити про майбутні реформи. З іншого боку, чи стало це раптовим сюрпризом, ну, про який, вибачте, ми дізналися в липні, до цього все було, знаєте, супер, на митниці все було супер, в податковій було супер, грошей на все вистачало, в липні бах, форс-мажор, і треба нові гроші. На жаль, ні, про це було відомо ще року тому, і справді історія про те, що єдиним механізмом, або принаймні комунікаційно чомусь подається так, що єдиним заходом, який нам треба зараз зробити, є підняття податків. Ну, напевно, з цим погодитися важко, як бізнесу, так і експертам. Ну, можливо, ви чули про заяву декількох десятків українських експертно-аналітичних організацій на цю тему. Стосовно того, що дивіться, ну, напевне, як якийсь короткостроковий крок чи тимчасовий крок, можна обговорювати якісь механізми підвищення податків, залучення додаткових грошей в бюджет. Але це не може бути механізмом, який ми будемо використовувати щопівроку, коли неочікувано знов закінчаться гроші, і
знову треба буде казати про те, що бізнес, громадяни, ми всі з вами маємо платити більше. Давайте все-таки в паралелі будемо працювати і над реформою митниці, давайте будемо працювати і над реформами тих же самих тіньових схем, про які в тому числі звернули увагу і пані Прицькер, нелегальний табак, проблеми з ігоркою, якою досі там завішена реклама інтернет, і які, наскільки ми розуміємо, далеко не всі платять податки. З тим же самим паливним ринком, коли, ну, давайте візьмемо банальну статистику, є паливні мережі, у яких середня зарплата біля 20 тисяч гривень, а є паливні мережі, які стоять через дорогу, у яких середня зарплата співробітників мінімалка. Ну, вибачте, ми що, в це віримо? І що, або що, цю математику взяти зарплату, поділити на кількість працівників, не можуть оселити співробітники Державної податкової служби чи БЕП, і, ну, все-таки щось зробити? Тобто, давайте закривати тіньові схеми, давайте займатися реформами, які, можливо, не дадуть результат от прямо зараз, в жовтні, але дадуть результат 25-му році, і давайте, якщо ми вже говоримо про підняття податків, знаходити якийсь механізм, який буде максимально безболісним для бізнесу і громадян, а не таким, який вводить нове адміністрування, нові форми, нову бюрократію і так далі. Тому я б ще раз скажу, закликав би дивитися на проблему комплексно, бо просто словами, що гроші в тумбочці закінчилися, давайте ще, а далі розберемося, ну, мені здається, обійтись точно не вийде. Оці аналітичні центри, які давали свій висновок по пропозиціях уряду, там це справді була заява провідних економістів країни, і на абсолютну більшість пропозицій уряду вони сказали, що от підвищення там податків, ну, різні пропозиції, там же ж і на нерухоме, і на рухоме майно, і на ювелірку. Так от вони по кожному пункту пройшлися, і здебільшого висновок був такий, що крок цей надзвичайно негативно вплине на економіку України. Тобто, ну, насправді, уряду, що тут треба подумати, що з цим робити. У мене останнє питання в контексті митниці. Дивіться, ну от виходить голова бюджетного комітету Роксолана Підласа і каже, в бюджеті діра 500 мільярдів. Якщо екстраполювати там цю цифру на митницю, Данило Гетьман, це вже згадане найми, казав, що митниця втрачає через неефективну роботу 100-120 мільярдів. Там його колега Ярослав Желізняк озвучує більш скромні цифри, там щось 50-40 мільярдів. Є якесь у вас розуміння, скільки реально, ну, або, можливо, якась остання аналітика, чи, не знаю, підрахунки, скільки реально проходить через митницю в сіру і бюджет недоотримує? Ну, мені здається, що цифри, які реалістично можна додатково зібрати в бюджет, вони ближчі до цифр Ярослава Желізняка, просто тому, що значна кількість потенційних втрат – це речі, з якими боротися економічно або недоцільно, або в короткостроковій перспективі точно не вийде. Наприклад, це один з тих моментів, які є в пакеті підвищення податків стосовно оподаткування посилок. Да, об'єктивно у нас приходить 50 мільйонів посилок, це величезний обсяг, і, да, очевидно, там є, ну, певні схеми. Ті речі, які приходять запаковані в коробках з якимись іерогліфами на них, в яких не зрозуміло, що знаходиться, чи дитяча іграшка за 10 гривень, чи айфон, зрозуміло, там є великий потенціал на мільярди, можливо, десятки мільярдів. З іншого боку, сказати про те, що просто знизивши поріг оподаткування до нуля, раптом хлине гроші, це наївно, бо у митниці немає зараз фізичної спроможності це опрацювати. І, на жаль, не запропонований і громадянам, навіть чесним громадянам, хто готовий заплатити, не запропонований якийсь механізм, як можна подати, вибачте, 50 мільйонів декларацій. Через що? Тобто це справді вимагає нового софта, це, не знаю, якихось інтеграцій через Дію або через якусь нову апку. Це вимагає якогось спрощення процесу декларування. Це вимагає інвестиції в самі можливості в митниках на пунктах обробки поштових перевезень і експрес-перевезень. Ну, вибачте, аби вони там не сиділи. Знаєте, це комічно виглядає. Це просто, ну, якщо туди зайти, це така гора пакунків там в декілька людських зростів. І митник, який сидить там з таким ручним сканером, знаєте, як на вокзалі стоїть зараз там, або, як хто пам'ятає, ще в щасливі часи, коли літали літаки, і просто мільйони, ну, я в прямому
буквальному сенсі кажу, це не полемічне перевіження. Мільйони посилок, один митник, маленький сканер, і що можна зробити? Тому ось це якраз з тих речей, в які треба інвестувати ресурси, гроші, час новому керівнику митниці, аби в 25-му, в 26-му році ми могли зібрати більше. Але з закриття великих схем, з боротьбою з великими там карго-операторами, з якимись великими схемами ухилення під виглядом гуманітарної допомоги, з хоча б якимось применшенням потоку так званих бусиків, з боротьбою в знову таки з тим же самим паливом або цигарками, мені здається, що ну принаймні там 30-40 50, можливо, мільярдів гривень на рік знайти можна. Не в перший день, ну, тобто, знову-таки, має бути реалістичне очікування. Я тут вже якраз звертаюся більше до політики. Теж не треба думати, що приходить в січні новий керівник, а в лютому 10 мільярдів, а в березні ще 10 мільярдів, просто тому, що людина гарна. Тобто не треба впадати в цей помилку очікувань, але наростаючим підсумком по року, і особливо, якщо паралельно займатися все-таки реформою, а не тільки зміною кадрів, як виключним інструментом, справді ну, ці гроші можна знайти. І ще раз повторюся, це буде дуже велике підсилення бюджету України на оборону. Дякую вам дуже, Максим Нефьодов, співзасновник громадської організації «Технології прогресу», як голова Державної митної служби, був на Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.